Привіт, Ютуб! Напевно, що вас заінтригувала назва цього відео, тому що вона дуже голослівна. Чи можливо вивчити 100 англійських слів в день? Якщо ви давно підписані на мій канал, то ви знаєте, яку концепцію я, по суті, вже поширюю півдесятиліття. Тобто вивчення окремих англійських слів є неефективним, а набагато ефективніше є вивчати цілі фрази або речення. Однак спробуємо так звідусіль подивитися на цю ситуацію, щоб ви зрозуміли всі тонкощі і моменти. Коли я починав вивчати англійську мову, я належав до тих людей, які робили як усі. Тобто я придбав словник, я записував слово, транскрипцію, переклад. Однак коли я спробував застосувати знання, тобто я знав багато англійських слів, і я відповідно помилково думав, що знання цих слів приведе мене до вільного володіння англійською мовою. Тому, коли мені довелося поспілкуватися, я не міг зліпити ці слова разом. Тобто, в мене був список слів, але в мене не було розмовної мови або цілих речень. І я зрозумів, що щось не те. Тобто, що окремі англійські слова – це класно для пам'яті, однак це не класно взагалі для розмовної мови. Тому що ми спілкуємося цілими фразами – або цілими реченнями. І коли носій мови щось нам говорить, дуже рідко він використовує якесь одне окреме слово. Зазвичай він каже фразу, і нам потрібно дати значення цій фразі. Я цієї концепції не розумів, тому що я лише почав вивчати іноземну мову, абсолютно усе нове, ніхто мені нічого не пояснив. В Ютубі не було контенту на цю тематику. Однак говоримо про вивчення окремих англійських слів. Тобто, що я маю на увазі? Приміром, найкращий спосіб, щоб вивчити фрази, або, наприклад, запам'ятати якесь слово у фразі, це багато читати англійської мови і слухати. Тобто, коли ви читаєте, ви бачите цілу картину, ви бачите цілий контекст, і ви бачите, як те слово, наприклад, невідоме для вас, застосовується в різних контекстах. Це дуже ефективно, тому що одне слово в різних контекстах може мати різні значення. Ми про це вже з вами колись розмовляли. Якщо ви вивчите лише одне значення, воно вам нічого не дасть. Вам потрібно знати в тій ситуації, що те слово означає, в іншій ситуації, в третій, в п'ятій, в десятій. Тому що реально може таке бути, що одне слово має 10 значень, залежно від контексту. Тому вам потрібно побачити, як конкретне слово вживається в різних ситуаціях. І тоді ви зможете запам'ятати, і не просто запам'ятати, ви будете розуміти суть, як вживати те чи інше слово. Взагалі, потрібно розуміти, що щоб був успіх в англійській мові, наприклад, щоб ви розуміли багато слів в контексті, щоб ви класно розуміли англійську, щоб ви могли спілкуватися, вам потрібно інвестувати дуже багато свого часу. Тобто, чим більше ви будете давати для англійської, тим більше ви будете отримувати. Тому що є різні парадокси. Є люди, які, от як я назвав це відео, вони хочуть 100 англійських слів вивчити в день. Можливо, їм це вдається. Тобто, я не скажу, що це якась фантастика вивчити 100 англійських слів. Але питання в тому, чи ти запам'ятаєш ці слова? Це А. І Б. Чи ти зможеш їх ефективно вживати? І навіть ми дамо третій варіант, чи ти реально пасивно в будь-якому контексті будеш розуміти це слово. Тому що людина, ви, наприклад, запам'ятали слово в одному контексті, людина вам щось сказала зовсім іншому, ви слово знаєте, але суть речення не розумієте. Чому? Тому що ви зазубрили одне окреме слово. Тому суть не просто в тому, щоб знати слово, і не в кількості. Тому що проблема більшості, що вони, так би мовити, женуться за кількістю. Хтось там хвалиться, що він знає 10 тисяч слів, хтось 100 тисяч слів, хтось більше, хтось менше. Це безглуздя, це є маячня. Забудьте про цифри. Ви можете знати 100 слів, але якщо ви класно будете ними оперувати, ваша мова може бути багатшою, чіткішою, зрозумілішою, аніж мова тієї людини, яка знає там 10 тисяч слів, але не може двох слів разом докупи зліпити. Тому про цифри забуваємо. Однак пам'ятаємо один момент, друзі. Я не втомлююся вам його нагадувати, що потрібно обирати завжди золоту середину. Можливо, 100 слів не потрібно кожного дня. Але потрібно інвестувати багато часу, щоб ви бачили якісь нові слова, які ви не знаєте, в різних контекстах. Якщо ви, наприклад, не можете запам'ятати певне слово, ну, наприклад, circumstances, обставини, важке слово,
Не хвилюйтеся, потім ви побачите це слово в якомусь іншому контексті, і ви його запам'ятаєте. Проте ви помітите, коли будете читати чи слухати багато, що ви запам'ятовуєте слова, які ви не планували навіть записувати і запам'ятовувати. Це є здатність нашого розуму. Взагалі, процес вивчення – це є процес здобування знань і забування. Тобто, ми щось зрозуміли, щось вивчили – забули. Вивчили – забули. Це є процес вивчення, це нормально. Ви не можете побачити слово і одразу з першого разу його запам'ятати і ефективно вживати. Це уніки, можливо, є якісь винятки на цій планеті. Здебільшого, ми це не можемо робити. Тому не зосереджуйтеся надто на тому, якщо ви якесь слово не запам'ятали. Приміром, от слово circumstances, це є обставини. Нічого страшного, побачите його в другому контексті, запам'ятаєте трошки краще. В третьому, четвертому, п'ятому, і потім це слово стане частиною вас. Ви вже вільно будете його вживати без жодних зайвих думок. Тому не зосереджуйтеся надто на окремих словах. Якщо вже навіть ви стикнулися з якимось словом, приміром, ось це circumstances, обставини, подивіться на кілька контекстів. До речі, всі мої відео, вони передбачають собою вивчення слів в контексті. І бажано навіть не в одному, тому я намагаюся 2-3 речення вам надати, щоб ви з різних боків бачили. Пізніше, коли ви будете багато чути, слухати англійську, це слово, так би мовити, зануриться в вашу нервову систему, в ваші мізки, і ви мить ока будете його вживати. Ось так працюють наші мізки, так працює наш розум. Тому, знову ж, не будьте якимось недбалими, тобто дехто думає, що якщо він буде 5, 10, 15 хвилин в день вивчати англійську мову, в кінцевому рахунку він йде до фінішної прямої. Не зовсім так. Тобто не потрібно фанатично вивчати слова в контекстах, але не потрібно й думати, що якщо ви 2-3 слова вивчите, то це дуже ефективно, тому що 2-3 англійських слова в день, якщо ви будете вивчати, дехто навіть на папері записує, там на двері може покласти, там a door, або на стіну, a wall і так далі. Це теж не дуже ефективно, тому що мала кількість слів за рік, це приблизно буде 1000 слів нехай, і плюс ви забуваєте, тому чистими ви отримаєте 500 слів за рік. 500 слів в рік – це дуже мало. Ну, ми говоримо не окремих слів, я маю на увазі у певному контексті, коли я говорю про 500 слів. Тобто, мінімум годину в день виділяйте на читання і слухання, або, наприклад, ви переглядаєте фільми якісь, записуєте, чи щось інше, це вже що вам до вподоби. Але щоб це був ефективний, так би мовити, серйозно виділяйте час на це і достатню кількість часу. Тому що чим більше ви будете давати для англійської, тим більше ви будете отримувати. Не потрібен фанатизм, тобто немає змісту цілими днями сидіти в англійській мові. Хоча якщо для вас це фан, то окей. Але з іншого боку, не виділяйте занадто мало часу для вивчення слів в контексті. Тому запам'ятайте цю концепцію, що вивчати слова потрібно в реченнях, і не тільки в реченнях, в різних ситуаціях ви маєте бачити це речення, тобто це слово, точніше, в тому випадку, в іншому, в третьому, в четвертому, в п'ятому, і тільки якщо ви будете бачити з усіх боків, ви зможете збагнути суть. Виділяйте достатньо часу, тобто не будьте несерйозними в цьому плані, 2-3-4 слова в день – це недостатньо, якщо ви хочете вільно висловлюватися англійською мовою і класно її розуміти. У вас буде така штука, як пасивний і активний словник. Спочатку намагайтеся збагатити свій пасивний словник. Тобто це ті слова, які ви будете розуміти, але які ви не зможете вживати. Чим більше збільшуватиметься ваш пасивний словник, зрозуміло, що тим більшим ставатиме ваш активний словник. Тобто чим більше ви будете розуміти англійську, читаєте, бачите, що майже все розумієте, слухаєте, розумієте, тим більше ваша розмовна мова буде виростати. Тобто концепція володіння іноземною мовою виглядає таким чином. Тут те, що ви можете сказати, тут ваше розуміння мови. Ви завжди будете знати, розуміти більше, ніж можете сказати. І чим більше ваш пасивний словник буде зростати, відповідно буде підтягуватися ваш активний словник. Тобто не буде так, що ви англійську розумієте на 100%, а сказати можете 5%. Так цей принцип не діє. Тобто збільшується розуміння, збільшується розмова. І от таким чином ви будете рости. Тому не зосереджуйтеся надто сильно на розмовній мові на початку. Якщо ви початківець, до речі, якщо ви переглядаєте це відео, ваша ціль – це збільшити ваш пасивний словник в контексті цілих речень. Не окремі слова, цілі речення.
Ось таке коротеньке повідомлення, яке я хотів до вас донести, щоб ви знали, як правильно вивчати англійську мову. І пам'ятайте завжди, що найефективніший спосіб для початківців збагатити свій словник, збагатити свої фрази – це є читання і слухання. Тобто, що ви бачили нові слова в певних контекстах. І бажано в загальному контексті, щоб у вас в уяві була ціла історія, ціле оповідання. Тоді це буде дуже ефективно. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. І якщо так, тоді не забудьте поставити вподобайку. Мені буде приємно, і це допоможе ці відео, по суті, поширити в Ютубі. Тому ви зробите щось приємне. Одна секунда вашої уваги, дії, а результат може бути класний. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді знову ж, чому б і ні, чому б не підписатися, тому що попереду буде знову ж дуже багато цікавих відео в плані англійської і не тільки. І зустрінемося наступних відео. Бувайте!